Анна Ахматова. Довкола жовтий вечір ліг. Довкола жовтий вечір ліг, тремтить квітнева прохолода. Ти запізнивсь на стільки літ, та радість буде там, де згода. Присядь до мене ближче ти, і подивись веселим оком блакитні зошита листки віршів моїх, дитячі спроби. Пробач, що сумно так жила, і сонце бачила несміло. Пробач, що багатьма, я багатьма переболіла.